Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. І сьогоднішнє відео я хочу почати з запитання. Я не знаю, як в цьому зараз мені розібратися. Вчора ввечері ми дізналися про вбивство Ірини. До цієї людини по-різному відносилися люди. В неї були досить різкі, такі різкі якісь промови стосовно російської мови. Можливо, це те, що воно накипіло у неї. І кожна людина, коли в неї накипить, в неї бувають такі неприємні промови, але вбивати людину. І сусіди кажуть, що протягом 3 тижнів вони бачили хлопця, який там сидів, незважаючи на спеку, в нього був довгий рукав, там ще щось, завжди там сонцезахисні окуляри, якась там кепка на голові. 3 тижні вони бачили цю людину, а з іншої сторони, ну, людина приходить і сидить, що ти їй скажеш? Ну, те, що в неї довгий рукав, а можливо протеси, вона соромиться. От бачите, от не знаєш, як правильно вчинити. Можливо, якщо б люди почали реагувати, такого б не сталося. Ну, зараз багато варіантів можна казати, але сталося вже як сталося. Щоб отак от серед білого дня не повинно так бути, не повинно. І у мене такі роздуми з вчорашнього вечора після цієї новини про Ірину Фаріон. От як правильно вчиняти? Пригадуєте, я вам колись, нещодавно це було, я вам розповідала, як моя сусідка поїхала, і я вважала, що вона поїхала, потім я побачила в неї відкритий балкон, я не хочу це переказувати, і я знала, що це не потрібно їй дзвонити туди, куди вона поїхала, і та, хіба ми з сусідами тут не розберемося, і потім вона дзвонила і казала: «Таня, я хотіла хоча б добу побути, а ти отак». І начебто нічого поганого я не зробила, тому що я зранку побачила, всі вікна у неї закриті, лише балкон відкритий. Все ж може бути. І після того я... Так, мені нічого не кажуть, я в ті справи просто не втручаюсь. І от з цим хлопцем у Львові. Якби люди сказали: «А чого ти тут сидиш, може ти когось шукаєш?» Ну, я не знаю, як правильно вчиняти. І коли ти даєш прояв там своїм якимось там моментам, це не дуже добре. А коли даєш, теж. І не знаю, як правильно вчиняти в таких випадках. У нас сьогодні з графіками відключення якось вже пом'якше трішки, краще. А вчора нас вимикали на 7 годин з 13 до 20. І знаєте, що я робила? Я записала, я вам зараз покажу. Чим я зараз займаюсь, коли немає електрики? Електрики у нас не буде з 13 до 20 часу більше, ніж достатньо. Роблю все спокійно, повільно. Нещодавно купувала болгарський перчик, такий по 25 гривень за кілограм. Я його почистила, помила, виклала на паперовий рушничок. Він навіть встиг якось так і підсушитися. От, кавун. Це мій перекус. І потім ріжу, викладаю теж на паперовий рушничок, для того, щоб коли ріжеш, сік іде. І
хай трішки теж підсохне. І поступово буду викладати це все діло в пакети. І коли буде електрика, покладу до морозилки. І за такі гроші, де ти взимку знайдеш болгарський перчик для того, щоб зробити піджарочку або на салат. Коли я мариную капусту, я теж додаю. Ну, нехай трішки так полежить, підсохне. В нього ще є час. Тут тільки почала натирати моркву. І нам дали електрику, то зараз все буду складати в пакетики, а там нехай поки холод натягнеться. І так, ось знаєте, скільки в мене вийшло? Це я хочу сказати і собі, і вам, можливо, кілограм перцю болгарського – це 4 пакетки. От такі. І кілограм моркви – теж 4 пакетики. Зараз трішки нехай морозилка натягне холоду. Хоча б півгодинки я покладу, і вже щось на зиму те є. Зайшла в ціну арахіс, ціна тижня 13 гривень. Отакий, думаю, візьму. Знаєте, коли спека, якщо ми відмовляємося від послуг холодильника, коли виключення, чому б ні? Коштували 12,69, а зараз, ой, коштували 24,69, а зараз 12,99. Ну, таких 5 штучок візьму, як на перекус, а сир я люблю. Дивлюсь, мені олія потрібна. Колись я купувала за 45 гривень ціна тижня сільпостожар. Немає зараз. А 119 гривень. Я взяла подивитися, тут літр 600. Я думаю, о, 119 гривень. Якщо враховувати, що навіть тут немає літра, а тут літр є, так, літр, тут 2 літра буде вже коштувати 130 гривень, а тут літр 600 начебто. Ну, вигідно, вигідно. То я візьму за 119 гривень. Зараз більш таке щось там кабачата, синенькі підсмажити, то олія більше потрібна. І вона не потребує холодильнику. Тому беремо. Дівчата, передбачення від сільпо на сьогодні. Людині важливо просто з кимось поговорити. То ми сьогодні з вами і поспілкувалися. Зараз ще хочу зайти в «Аврору», дещо там подивитись. Я зараз зайшла в «Аврору», останнє залишився такий, щоб воду розпушувати, бо те, що в мене є, воно замале. Хочу подивитися, в яку ціну. О, 29 гривень. То я собі такий візьму, він зволожувати хату мені. Тин-тин, наче працює, такий невеличкий. Зараз немає світла, то в «Аврорі» працює генератор, то якось так не дуже освітлення, але нічого, все, що треба, ми все побачимо. Все, що треба, ми побачимо. І мені нічого не треба. Іду на касу, я тільки за цим зайшла, та й все. Речі, звернула увагу, це ж пікала цю штуку. Так би і не звернула увагу. Думаю, 99 гривень. Що воно таке? Ти тримач для кришок. Ну, зручно так поставив. Може буде якась акція, тоді я куплю, а так зараз ні. Так, що тут ще цікавого? Ні, нічого. Все, йду на касу. Прийшла вже додому, налила водички, дивлюсь, ну, це ж
класно так розпушувати. Навіть коли я роблю на сітку, то потім іде повітря таке. А в мене була, вона є, ось така. І я ж поки, знаєте, всю хату намагаюся якось так освіжити. Ну, це ж не діло. А тут, будь ласка, зручно. І 29 гривень коштує. Що я роблю? Купила в сільпо ще я. Бачу, викладали дівчата свіженькі з вакуумного пакування куряче філе. Замаринувала, як подобається, зі спеціями. Цибульку поклала і порізала один помідор. Все. І нехай так протушиться. І там чи макарошки зроблю, чи... Ну, якийсь гарнір. А можливо, ні, просто з салатом. Та і все, пробачте, ми в очікуванні світла, тому картинка, можливо, буде ніяка. Ну, нічого, що ти поробиш. Ось так, о, отак от краще видно. Так, о, отак, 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 отак. Мені хочеться, щоб вам було зручно. І дивлюся, як зробити краще. Дякую вам, мої дорогенькі, за те, що ви, незважаючи на такі тривалі відключення електрики, ви дивитесь мій канал. Не забувайте, для мене це дуже і дуже важливо, приємно. Якось так тепло на душі стає. Дякую вам велике, що ви приділяєте мені час. І хочу вам побажати мирного неба. Бережіть себе. І все буде добре. Обов'язково. Я не буду втомлюватися це повторювати. Завжди так не буде. І ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео.